Позаду мене знаходиться село Чікош, яке відоме далеко за межами рідного Закарпаття, адже є населеним пунктом з найменшою кількістю населення. Станом на сьогодні тут проживає всього 30 осіб. Це люди переважно літнього віку та з обмеженими фізичними можливостями. Чому виникла така складна демографічна ситуація, сьогодні й дізнаємося. Село Чікош-Горонда знаходиться на межі Мукачівського та Бергівського районів та є відносно молодим населеним пунктом. Раніше село було жвавим та живим і засноване на межі 19 та 20 століття. Належало воно графам Шемборнам, і раніше тут працювали землероби та скотарники. Випасали велику рогату худобу. Також приїжджали сезонні працівники з гірських населених пунктів, тобто підприємництво тут жило. Та станом на 1900 рік тут проживало 357 русинів. Та найменшим воно вважається не лише за площею, яка налічує всього 2,8 квадратних кілометра, але й за населенням. Ближче до кінця 20 століття громадяни почали масово покидати село. Хтось виїздив на заробітки, молодь – на навчання. Станом на сьогодні, згідно з переписом, населення села налічує 44 особи. В Чікоші в реєстрі всього 44 чоловік тепер на сьогоднішній день. Фактично проживає до 30 тут на тепер, не більше. Про Чікош можна говорити, що тут ніколи не проживало більшості кількості людей, хіба що до 70 чоловік, навіть десь 20 років тому. Чікош-Горонцяк добив хутором. Тут ніколи не було більше велике кількість людей. До села ми потрапили зі сторони населеного пункту Гать. Перше, що потрапляє в око – відсутність будинків. Де-не-де видніються хати. Натрапили на двір, де розташована багатоповерхівка. Проте мешканців тут небагато. Пані Мар'яна проводить невелику екскурсію. Ті виїхали, ну, там внизу живе, хтось внизу живе, тут наверху не живе. Там наверху теж не живе. Дзвони ми той концерт, знаєте, вже знають наші помінь, люди вже давно, так? Тобто не знаєте, як з повномасштабного вторгнення виїхали? Знаєте? Ну, ці рік. Ця жіночка недавно померла. Чекайте, коли дохочуть. А будинок взагалі на скільки квартир розширює? А зараз де проживає старі? Пенсіонери. Проживає 7-8. Ми почекаємо. Ага, 8 сімей. Це скільки? Ми не кажемо, що нараз їдь. Лиш будь ласка, нам прийдіть та зробіть. Хоч прийдіть, зробіть. 7-10 людей. Демографічна криза тут триває вже декілька десятків років. Головна причина, кажуть місцеві, відсутність належних умов для життя. Повиїжджали дома в других населених пунктах, построїли, квартири отримали і повиїжджали. Нічого нема. Ні магазина, ні амбулаторії, ні школи, нич нема. Їздимо у Берегово, Мукачево на лікування, на покупки у Берегово, Іванівка. Зверталися, можливо, у сільську раду або... І не раз. А що вони вам говорять? А що вони можуть нам зробити? Вони нам нічого не можуть зробити. Проживають у селі всього двоє дітей. До школи змушені щоденно доїжджати у Берегово. А з відсутністю дорожнього покриття – це справжнє випробування, зазначає пані Ганна. У Берегово їздять, 11 клас, внучка ходить. Дороги – то страх, то страх. Колись приїжджали, де тут от така, таке болото. Коли дощ упаде, ото на дорозі можете уявити, як ото машина за машиною, що пройти. Таксі не хоче їхати, от у чому проблема. Зараз у селі мешкають переважно літні люди, а ті, що працездатні, розповідають, що на роботу змушені їздити до сусіднього Берегова, адже вдома зайнятості немає жодної. Моя дочка працює у Берегові, в Жайворонку, люди працюють у психлікарні, багато людей, да. Ну тепер менше, а то працювали там, Берегово їздять, хто куди.
У 2024 році у селі Чекош немає ані належної інфраструктури, жодного закладу освіти, медичної установи та навіть магазину. Жителі тут просто ізольовані від цивілізації. Староста каже, відновити або навіть частково покращити стан доріг вони не в змозі через брак фінансування. Із Чекоша виїжджали на Янушевський ліцей діти, і в Гать приїжджали діти в школи, ну і в Берегове. Перше, я думаю, саме важка проблема – це дорога. Ви бачили, коли приїжджали сюди, на яку дорогу треба було їхати. Яма на яма. На території села є медичний пункт, але вже близько 10 років двері тут замкнені. Місцеві змушені проходити лікування у закладах охорони здоров'я Мукачева та Берегова. На питання, чи планують тут розгорнути хоча б фельдшерський пункт, староста каже, що наразі це не рентабельно. Раніше було, коли сільська рада була, ще було і Дом культури, називався Дом культури, і був медичний пункт. Ну, тепер вже не робить, не працює. То не є кошти на нього, щоб людей сюди відправляти, які займалися з цим. Ну, я тут не можу відповідати на це запитання, бо Гать не дуже далеко від Чекоша, та могли б виїхати. Не можемо, я не можу обіцяти, що таку можу зробити. Бо місцеві мешканці зізнаються, що просто втомилися жити без елементарних благ цивілізації. Виїхати не мають змоги, та все ж хочуть, аби вдома в них були гарні умови. І влада нарешті забезпечила Чекош хоча б елементарними потребами для комфортного життя.